деякі взагалі от мобілізовані поприходили, він автомат перший раз тут побачив. Ну, вони всі різні, кожен своїми причудами, або вони всі доповнюють один другого. Тобто в мене дуже хороша команда, я нею горжуся. Ми знали, що буде рано чи пізно, але просто ніхто не очікував, що отак от все і зразу. Дитяча прогулянка. Тоді було 14, 15, навіть цей 16 рік, ну ще 17, я би так сказав. Це ще, ну, взагалі дитячі прогулянки порівняно з тим, що зараз іде. Ну, це питання риторичне, про нього можна багато говорити і, ну, і не нам, правильно це сказати, обсуждати це питання. Чи це правильний наказ, чи неправильний. Нам було поставлене завдання зайняти деякий рубіж, окупатися і не допустити прориву ворога в нашу сторону. Як ми тільки зайшли на позиції, ну, будемо так казати, що штик в землю не встиг опуститися, ну і понеслося. Понеслося артилерія, ну вся, яка в них була в наявності артилерія, вся була в нас, в гостях. Позицію вони не що вирівняли з землею, вони її углубили. Дочекалися, поки, будемо так казати, послідні БМП перетне межу переїзда, от вийдуть крайні хлопці. І тоді ми вже зі своїх позицій просто були вимушені зміститись, тому що там взагалі з посадки не залишили взагалі нічого. Вони просто як бензопилою вирізали дерева. Тобто там уже держатись не було де і за що. У мене взагалі унікальні хлопці. Якби не вони, чесно, багато без нас, може, вже в живих не було. Дуже хороші хлопці, так що і вони зробили дуже великий вклад от, для того, щоб ми відійшли із Золотого от, і вийшли з райолександрівки. Ну, так, як і всі останні. Я говорю зараз за своїх, і всі останні хлопці також. Кожен допомагав, хтось не міг іти, в когось нога пробита була, кожен допомагав друг другу, там, хтось автомат поніс, хтось ще щось, кожен. Мало хто цікавиться історією війни. Цікавляться більше подробностями. А воно до кінця життя буде прикручуватися. До кінця життя. Тобто це з пам'яті вже не зітреш. Не зітреш як попасне, як і все остальне. Стояща незалежність, вона обмита кров'ю. Бо в мене такий медик бойовий Астраханцев Саша. Позивний доктор зло. В Попасні, коли всі орки штурмували 10-ту вулицю, він був тяжко поранений осколком. Осколок прошив бронежилет. І ми його не змогли просто витягнути, нам не давали навіть голову підняти. Ми самі єлі перескочили дорогу, а він так, дядько під кілограм, так 105-110 кілограм такий от був. І він сам розумів, що він не дойде. Йому жити осталося. От, і він попросив гранату. От, залишили йому гранату і десь через хвилин 15 прогримів взрив. Все перезайшли зі стої сторони в окоп і прогримів взрив. От він підірвав себе, щоб захистити нас і не дати їм пройти, і дуже тяжко. Це герой. Воно весь час буде прокручуватися, що можна було зробити так, що можна було так зробити. Тобто воно вже нікуди не дінеться. Людяність. Перше, це саме головне – це людяність. Тому що ми ніколи не дозволимо собі, я навіть не знаю, як це правильно назвати, витворяти те, що витворяють вони. Просто витворяти то. Грабувати, вбивати, гвалтувати, що вони тільки не витворяють. А їм фіолетово, що в Золотому, в Гірському живуть люди, вони його просто рівняли з лицем землі. Там просто вони не питали, що, як, просто запустили ракету, запустили піони, пару домів, і там, де було два дома, лишились тільки ями.
автобус можна сховати. Все. Ох, не дай Бог нікому такої війни, в кожен дім, нікому, яка прийшла до нас, в наші домівки. Нікому, не дай Бог. Нікому. Дружина? Дружина і троє дітей. Три дівчинки. Дзвоняться, ну, не дзвонили, бо ж ми рахуйте місяць почти без зв'язку були. Оте переживали. То вже появився на зв'язку, то вже кожних 15-20 хвилин названюють. Питають, постійно дзвонять, що коли вдома будеш. І після перемоги всі будемо вдома. Бо якщо людина є людиною, вона нею залишиться. А вибачте, як воно було, чмо, воно чмом і залишиться. І не важно, чи то буде війна, чи то що буде.